Всім нам довелось змінитися, адаптуватися, стати сильнішими і гнучкішими. Ми відмовилися від багатьох звичних речей. Проте в нас не зникло бажання шукати себе, розвиватися, рухатись вперед і змінювати себе та свою країну. Нові реалії не повинні ставати перешкодою для нашого розвитку. Ми вважаємо, що необхідно знайти нові можливості для розвитку та безпечний простір для спілкування. Тож школа успіху стала School of Resilience. Вона стала стійкішою, як і мільйони українців, які попри все продовжують боротись за свої мрії. Для нас дуже важливо, щоб це покоління було максимально працездатним, максимально відкритим, і щоб вони могли робити наш світ в майбутньому кращим. Підлітки на нашому проєкті навчаються, відпочивають, намагаються розкрити свій потенціал, трохи переосмислити те, що відбувається в Україні, там, отримати якесь нове знання, зрозуміти нові значення. Назва проєкту School of Resilience виникла, бо ми всі розуміємо, що час такий, що ми не можемо не бути стійкими. Єдине, що необхідно нам зробити, це вистояти і зробити себе стійкими для того, щоб перемогти всі ті виклики і всі ті негаразди, які у нас є. Мені неймовірно подобається проект, адже ми перебуваємо в дуже красивому місці з дуже комфортними та крутими людьми. Я розвинула дуже круті навички комунікації, і я впевнена, що ті люди, з якими я вже познайомилась, будуть допомагати мені в подальшому житті в різних аспектах, і це дуже круто. А також я беру для себе саме стійкість, тому що мені дуже не вистачає цієї стійкості та гнучкості до різних ситуацій. Мені дуже складно адаптовуватись до чогось нового, але на проєкті я постійно адаптовуюсь, підлаштовуюся, і це дуже круто. Це те, що мені не вистачало, і зараз я впевнено можу сказати, що я дійсно працюю з цією навичкою, і це буде дуже корисно в майбутньому для мене. Мені дуже подобається проєкт, саме наше ком'юніті дійсно цікавих, зацікавлених у розвитку подальшого майбутнього людей. І, мабуть, нові знайомства – це найкраще, що сталося за проєкт. Мені подобається, що тут орієнтовано все на досягнення мрії. І це неймовірно надихає. Я дізналася багато нового, дізналася, як робити проєкти, хто я взагалі, а як себе презентувати. Насамперед, підлітки мають усвідомити свої сили, на що вони здатні. Тому що вони саме ті люди, які мають в собі цю наснагу, мають в собі внутрішній стержень для того, щоб в майбутньому творити нашу країну, для того, щоб її розвивати, для того, щоб представляти її на міжнародному рівні. Україна! Понад усе! Для того, щоб трішки відволіктися, відпочити, релакснути ментально, підлітки їздили на футбол. Це був як жіночий, так і чоловічий футбол. Також вони були на зустрічі з представниками однієї з найкращих німецьких IT-компаній SAP. Там вони змогли більше дізнатися про цю індустрію, про те, як вона працює, поспілкуватися з їхнім CFO, задати багато запитань, які їх цікавили, про те, як він досяг свого успіху, почути його особисту, досить чуттєву історію.
First of all, we are extremely happy to get engaged in this project. You know, the children, the youth of the Ukraine is your future. Under better circumstances, the children will have a great responsibility in the future to rebuild the Ukraine, and their success and their ability to be resilient and acquire the skills that they need in order to be confident about the future is for me one of the most important things that we need to focus on. My dream is that at some point we will restore peace in Europe, that we will be able to work together without being endangered and work on the future. Of you know, not only us as a relationship between the School of Resilience and SAP, but beyond, because we should be better than what we are currently seeing in the world. Тут ми тільки зайшли, очі розбігаються, тому що дуже багато всього. Я вже спробувала дивитися мікроскоп. Там були якісь конструкції з трубочок, я зробила собі квіточку. Це щось типу наукового центру, тут кілька поверхів цікавих експонатів, інтерактивних панелей, прикольних штучок. Ми зробили купу фото. Вірус під мікроскопом, і там видно абсолютно все. Воно все підписано, і це дуже класно, тому що я такого ще не бачила. Face the Challenge має 4 складові: Focus, Agility, гнучкість, Coordination, координація та Endurance, витривалість. Ці 4 складові допомагають підліткам досягнути своєї мети, бути впевненими у собі і вибрати правильний шлях. Методологія FACE – це методологія, що була створена на основі принципів Володимира Кличка. Вона допомагає сфокусуватися, сконцентруватися і досягати цієї мети, яку ти поставив перед собою, і незважаючи ні на які труднощі йти до неї. Ця методологія допомагає нам ставати успішними та покращувати та розвинути вже наявні у нас навички. Це було дуже цікаво та круто. Face the challenge. Покажи обличчя виклику. Бажаю в наступні дні гарного настрою, міцного здоров'я. Вставайте, продовжуйте, повторюйте і ви доб'єтесь того, що ви перед собою поставили. Вітання з Києва до Гайдельберга. Повномасштабна війна повпливала на підлітків дуже сильно. Кожен з них тепер має свої страхи, має свої фобії. Кожен чув постріли, дехто був під ними, під артилерійськими пострілами. І це досить сильно впливає і на їх ставлення, і на їх поведінку, і на їх сприйняття. Це дуже сильно заангажовує і не дає можливості для саморозвитку цих підлітків. Якщо з цим нічого не робити, то в перспективі це буде мати дуже серйозні наслідки. Іноді в мене бувають проблемки невеличкі з ментальним здоров'ям, але в житті я над цим працюю. Проєкт мені також допомагає в цьому, так як
абсолютно новий досвід, створив для мене нові умови. Це допомогло мені усвідомити нові речі для себе. До того, як я приїхала на цей проєкт, у мене була дуже сильна тривожність і насправді у мене навіть не було мотивації кудись їхати. Але ось я тут на проєкті і це дуже круто. І насправді я відчуваю себе, напевно, найщасливішою за всі моменти свого життя зараз. Моя мрія – це стати поетесою та письменницею, видати свою книгу, а також свою збірку віршів. Мрію об'їздити весь світ. Я хочу виготовляти дрони, безпілотники. Я хочу свою величезну компанію. Я дуже хочу втілити свою мрію та стати фізиком-теоретиком та не відкривати купу-купу нових крутих штук. Найбільше я хочу створити свій приют для тваринок. Моя мрія – це допомагати людям та моїй країні, моєю громадською діяльністю, зробити все, що я можу, щоб зробити їх та країну краще. Я дуже хочу допомогти стати Україні тим, чим вона мала бути завжди – великою державою і щасливими людьми. Я дуже хочу вкластися у відбудову країни, у допомогу людям. І от я дійсно сподіваюся, що я зможу допомагати тим людям, які постраждали, і тим людям, які потребують допомоги.